Стяжку для підлоги замість сітки металевої, чи можна бути сітка зі скловолокна? Скло, всі полімерні арматурини і сітки, це базальтові, склосітки, вони всі вважаються конструктивним армуванням. Тобто вони не використовуються там, де треба тримати навантаження. Стяжка вважається плитою на упругій основі. Тобто вона під навантаженням грає. І з точки зору праці конструкції, сітка в стяжці – це робоча арматура. Тому відповідь була би така, що ні, не можна. Краще все ж таки використовувати стальну сітку. Це більш надійно. Але, все ж таки, але, чому але? Багато років тому проводились такі дослідження, як армування газоблоку скло-сітками. Ви знаєте, що газоблок, він армується, тому що є термічне навантаження, розширення, зменшення в об'ємі, є також у нас внутрішнє напруження газоблоку, і деякі виробники кажуть, що газоблок треба армувати. І армується він металевою арматурою діаметром 8 мм. Так от, дослідження робилося саме з базальтовою сіткою і з базальтовою арматурою. І вони показали, що вона також працює. Тобто, ми можемо сказати так, що коли навантаження невеликі і коли арматура працює на маленьких відстанях, це не балки, все ж таки це не плита перекриття, це плита на упрузі основі. Тобто вважається якби 1000 пружиночок під цією плитою. Тобто, коли у нас з вами конструкція працює на маленьких відстанях, все ж таки композитні матеріали працюють. Ну, це результат досліджень. Це логічно. Логічно. Тому я скажу вам так, що з точки зору надійності металева надійніше, але так, дослідження показують, що композитні матеріали в даному випадку в стяжці також будуть працювати. Тому якщо ви їм довіряєте, ну, використовуйте. Я використовував, коли робив плити для доріжок, я використовував декілька варіантів формування. Перше армування – це була зварна сітка 50 на 50 на 2 або на 2,5. Дуже гарно вийшли плити, я їх тягав, вкладав, ніяких проблем. Потім я вирішив придбати скло-сітку. Чому? Тому що я подумав так, лежить на ґрунті, все ж таки чорний метал може бути корозія. Краще композитною, менше корозія. І ми поклали цю сітку. Вибраковка десь 30%. Тобто 30% плиток для доріжки переламались навпіл. Мало того, коли хлопці підіймають цю плиту, починають її піднімати плашмя, тобто не наруба, а плашмя, починають піднімати плашмя, вона за рахунок під своєю вагою просто складалася і при цьому різко складалася і падала. Слава Богу, нікому ноги не відбила. Але вона дуже крихка. Якщо металева, ви знаєте, вона буде тягнутися, то ця просто хрусь, хлебись і все. Тому 30% плит – херня. І 20% – це одразу зламалося, а 10% я поміняв десь через рік. Вони лежали вже на доріжці, але так як хлопці киянки прибивають на місце цю плиту, десь була тріщина або десь якийсь інший дефект, але десь 10% я поміняв вже, коли було вкладено на доріжках. Тому я і впевнено вам кажу, що все ж таки краще металева сітка, краще. Звісно, ви не будете стяжку тягати, вона лежить на упрузій основі, але факт залишається фактом, металева сітка краще.